А віли у мою там у машині лежать, бо ми ж до жінок ідемо з квітами, не з вилами. То до раз під поганцями з вилами йде. А до жінок тільки з квітами. Активізувалися 8 березня і політики. Так, депутат обласної ради від радикальної партії Дмитро Блауш вітав жінок поблизу центрального ринку у Чернігові. В повному складі команда міста Чернігова хоче щиро від усього серця привітати вас з вашим традиційним святом 8 березня. Побажати вам всього самого найкращого. Запам'ятайте, що ви наші чарівниці, адже ви ті скелі, які стоять за кожним сміливим, сильним чоловіком. Червоні троянди депутат та його помічники роздавали кожній жінці, котру зустрічали на своєму шляху. Сьогодні отримали настанову від вашого земляка, щоб всі чернігівські жінки без перебільшення були поздоровлені квітами, найкращими побажаннями. Знаєте, що ви в нас найкращі, бо кожна з вас – це мати, кожна з вас – це кохана жінка. І за кожним цим українцем 100%. Ще не бабушка, бачите, яка ви молода. Да. Бажаючих отримати квітку і вітання від обласного депутата було чимало. Навіть утворювалися затори з людей біля торгових рядів. А непричетні до цього дійства чоловіки обходили подію стороною. За півгодини молоді радикали встигли привітати кілька сотень жінок зі святом.